Нагадаю, що для Ворскли це перший лише матч у цьому чемпіонаті, тому що попередній тур вона пропускала. Для Руха це другий поєдинок, 2-1 на користь команди Віталія Пономарьова. Фактично той самий склад, який був і того разу, за єдиним винятком. Мар'яна Миска сьогодні немає, є Василь Руніч у стартовому складі львівської команди. І набагато більше, відповідно, замін зробив Віктор Скрипник. Про деякі з них ми будемо говорити в контексті цього поєдинку. І я думаю, на деякі з них відповідатиме вже на післяматчевій прес-конференції власне Віктор Скрипник, тому що питань до нього буде багато. Немає сьогодні капітана, сьогодні залишився на лаві запасних Володимир Часниковий. Бачимо, що команду виводить на футбольне поле інший капітан, це Олександр Скляр, який змінює і гра Пердуту. І сьогодні незвично буде бачити власне Олександра Скляра на позиції правого сосника, але цікаво буде постежити, як видозмінний склад полтавської Ворскли себе сьогодні проявить. Боротьба за м'яч, і Сімкову м'яч залишається у полтавської команди. Передача на Кане, Кане скидає далі. Продирається далі Нестеренко. Небезпечний момент, Нестеренко намагався зробити персональну передачу, але підстраховка спрацювала, і вдала робота була у цьому епізоді з боку опорника Едсона, який, власне, підключився в цю боротьбу і підстрахував свого партнера, якого вдалося подолати Івану Нестеренко. Готовий удар, навісна передача, небезпечно, і м'яч! М'яч залітає таки у сітковоріт, 1-0 стає рахунок. Олександру Скляру вдалося з м'ясом, як говорять, завести м'яч в ворота Руха. Передача воротарський майданчик. Це зазвичай якраз вотчина роботи голкіпера. І зараз будемо дивитися, що призвело до помилки Дмитра Ледвія. І чи лише помилка Дмитра Ледвія мала місце у цьому епізоді. Навісна передача в центральну зону. Олександр Скляр, до речі, неоковирно пробував, по суті, від спини Марка Сапуги. М'яч повернувся до Олександра Скляра, який буквально вже з метра переправив над Дмитром Ледвієм. І в підсумку 1-0. Це... чи пробуватиме Дідик чи ні? Дідик розбігається. Дідик, сильний удар! Небезпечно було. Поряд з дальньою дев'яткою пролетів м'яч. Зараз дуже непогано, як говорить, плюнув Роман Дідик. З дальньої дистанції хороший постріл. І зверніть увагу, що буквально якоїсь дешиці. Ну, скільки там не вистачило Роману Дідику для того, щоб забити красень гол. Степанюк 1-1. Степанюк простріляє передачу на ближню сітку. Удар таки відбувається. Нестеренко встиг поставити ногу, але дуже кволо м'яч полетів до рук Дмитра Ледвія. Курченко. Ось цієї позиції навряд чи буде прямий удар по воротах. Найповніше навісна передача. Ні, через Бацулу розіграли. Бацула. Низом скидка. Удар! Все було небезпечно. Цілком можливо, що це награна ситуація. Євген Павлюк, який сьогодні грає на позиції центр бека, чи в попередніх матчах грав на позиції опорника. Євген Павлюк завдував цього удару. Кане з м'ячем. Кане. Кане притримав. Кане пробиває. Рикошет м'яч летить на лівий фланг. Нестеренко скидає назад на Бацулу. Бацула заряджає ліво, навісна передача, удар по воротах. І знову хороша передача Андрія Бацули. І непоганий момент у Руслана Степанюка, але не вдалося Степанюку відзначитися точним ударом у цьому епізоді. Легенда українського футболу Олег Лужний. Напередодні йому виповнилося 55 років. Хлинчук заробляє стандарт, зараз ближче до воріт. Ну і що, чекаємо знову Дідика? Чекаємо на його гармату з правої ноги. Оці львівського Руха. Притула пробиває небезпечно, але парирує цей удар голкіпер. Вирішили перехитрити. Уся увага була на Роману Дідику, а пробив Остап Притула. М'який удар. Підсумку без проблем. Павло Ісенко забрав м'яч. Сантана. Сантана, вертикальна передача, непогано знайшов Челядіна. Челядін далі на Кане. Кане у другий темп, небезпечно. З м'ячем Степанюк, з розвороту пробуває, але не влучає. Там, до речі, цікавий варіант був, якби Степанюк пропустив, тому що за спиною Степанюка набігав ще один футболіст. І теоретично саме він міг завдати удару. Дивимося повтор цього епізоду. Ось тут Степанюк міг залишити якраз на Нестеренка, але вирішив Степанюк самотужки зупинити, розкрутитися і пробити. В принципі, непогано все виконував. Єдине, що не вдалося 31-річному форварду влучити. Зараз довга передача вперед, немає положення під грою. Може бути вихід 1-1. Климчук з м'ячем. Климчук ріже кут. Климчук. Климчук падає, як рішення арбітра. Пенальті. 11-метровий удар ставить Віталій Романов. І жовта картка. Жовта картка для захисника полтавської Ворскли. Дивимося повтор, тут дуже якісно якраз відпрацював Юрій Климчук. Зверніть увагу, в момент передачі він був на власній половині поля, що апріорі відкидало варіант із офсайду. Ну і полі потім прикрив м'яч корпусом, відрізав суперника від траєкторії, по суті, Руху. І хоча був мінімальний дотик, ось бачимо, до м'яча Тала Сантана,
Тіаго Сантана, але він був не настільки критичним. Зараз момент із 11-метровим удар, і 1-1 стає рахунок. Італій Пономарьов. Його команда зрівнює рахунок. Італій Пономарьов, ось такий переможний жест від тренера львівської команди. Ну і, звичайно ж, приймає вітання Григорій Козловський, президент клубу. 1-1 команда зуміла відігратися, створивши мінімум, але зуміла якраз один із цих шансів матеріалізувати у забитий м'яч. Друзі, у нас фактично 8300 підписників на офіційному каналі УПЛ ТБ. Зараз момент, удар над воротами, летить м'яч. Дідик пробиває, але все ж таки не вдалося йому, як говорить, приземлити м'яч. А також 8300 фактично підписників на УПЛ ТБ. Я пропоную сьогодні поставити мету до 10 тисяч вболівальників, які підписали нас. Непогано зараз вдалося продавити. І хороша передача, вільний коридор на Сича. Сич з м'ячем, Сич, простильна передача. І Ісенко читає, Ісенко своєчасно виходить. Павло Ісенко в важливих моментах. Руніч, хороша передача на Климчука. Климчук скидає на лів фланг. Сапуга, простильна передача, але не вдалося дугу вирізати. І Ісенко, Ісенко зуміє перехопити. Тут ледь не осідлав свого суперника Олексій Сич. Ще один небезпечний момент. Дальній удар і м'яч в руках голкіпера. Опинився. Хороший був момент, але бачимо, що вдало відіграв у цьому епізоді голкіпер. Нестеренко програє боротьбу. І зараз вихід 1-1. Можна пробувати удар. І Ісенко рятує добивання. І поруч зі стійкою прилітає м'яч. Чудовий момент Олексія Сича, але зараз не фартануло. А львівській команді розчарований Віталій Пономарьов. 1-1 залишається рахунок у нашому матчі. Золотий шанс зараз був у рух. Як вдалося в центрі поля прикусити, прихопити м'яч. Хороша передача на Теслюка. Теслюк вийшов 1-1. Дав якраз усю мить Ісенку вийти з лінії воріт і фактично наблизиться на мінімальну відстань до Теслюка. Зараз момент у Климчука. Климчук! Климчук забиває! 2-1 стає рахунок! 2-1, ось так на рівному місці полтавці, по суті, привозять м'яч у власні ворота. Юрій Климчук. 4 результативні дії за неповні 2 матчі. 3 забиті м'ячі плюс 1 результативна передача. Ну і Віктор Скрипник розуміє, що це десь частково, а можливо більшою мірою провина його команди у тому, що дали можливість Юрію Климчуку, ну, по суті, вибігти один на один абсолютно без будь-якого опору. І Климчук продемонстрував, як потрібно реалізовувати такий момент. Досвідчений 26-річний. Так, для цієї команди це мега-досвідчений футболіст. Не пройшло закидання. Зараз ще раз боротьба. Климчук. Климчук продовжує боротьбу. Павлюк зумів вибити м'яч, але триває і далі боротьба. Квасниця. Квасниця на прав фланг. Можна прибувати. Скидка в центральну зону, але не пішов Климчук. Зупинився Юрій Климчук. Ну, десь не повірив Климчук, що передача піде на нього. А Олексій Сич якраз намірно демонстрував, що пробиватиме, а сам віддав у другий темп. Ще раз дивимося. Точнісінько та сама ситуація. Так само не вдалося полтавцям вибити м'яч. Зараз момент знову у руха може бути. Небезпечний момент. Далі удар! Над поперечно летить м'яч. Марко Сапуга вибачається перед партнерами, але мав право. Ось на таке рішення Марко Сапуга, тому що хороша ігрова дистанція для удару. Під лівою ногою лежав м'яч, метрів 22 було до воріт, але не вдалося Сапузі влучити. Ще один момент, зараз небезпечно може бути, скидка під удар. Знову хороша позиція, але поки що без удару Климчук. Климчук на Соломона, Соломон надалі стійкою, поруч з воротом прилітає м'яч. Вдається Євгену Павлюку вибити останню миті. Ну і таке відчуття, що кураж спіймали львів'яни. Насолоджуються грою, дивимося ще раз про то. Кидання з бокової лінії. Положення по зору апріорі не може бути під час кидання з бокової лінії. Красива обводка, все Ілля Квасниця. Ілля Квасниця в усій своїй красі. Це та незаурядна техніка, про яку говорили. Тут також немає офсайду під час передачі на Соломона, але Пуга красиво розвернув. Притула, Притула йде далі, Притула, хороша передача. Вихід 1-1, Квасниця з м'ячем, Квасниця, Квасниця, Квасниця. Пробиває Квасниця і забиває таки. Ілля Квасниця робить рахунок 3-1 у цьому матчі. Чудова передача із глибини. Який це був божевільний пас на набігаючі партнери. Це просто диво передача. І тут я, до речі, відзначу Климчука, який, можливо, прибував в офсайді, але він чудово розумів, що може партнер вискочити за спини і може, власне, чисто вийти один на один. Тому Климчук не робив ніякої дії. Задля того, щоб не було підстав призначити вільний удар. Ось дивимося, як класно відпрацював у цьому епізоді Климчук. Ну і потім Квасниця трохи затоптав цей епізод. Соломон.
Ще одна спроба зараз ввести суперника. Хороша передача на Талеса. Талес красиво обіграв. Талес – обідний удар у дальній кут. Неприємна траєкторія польоту м'яча, але в підсумку вдалося таки Павлу Ісенку накрити м'яч. Експерти Максим Гіленко, Сергій Задорожний, Юрій Вірт будуть, власне, коментувати цей поєдинок. Зараз момент і автогол! 4-1! Фінітальна комедія. Це дійсно перетворюється вже не на комедію, а на трагедію для полтавської команди. Самі собі забили. Четвертий гол на 81-й хвилині. Ще раз дивимося повтор. Ісенко віддає на партнера у центральну зону і неточна зворотня передача. Ну, тут швидше питання не до Ісенка, а до партнера, який ось так скидав. Кане на правий фланг. Хороша передача на партнера. Т'ягу пробиває. Обвідний удар! І поруч зі стійкою летить м'яч. Хорошу дугу зараз закладав Т'ягу у цьому епізоді, але влучити в самісінький кут не вдалося. Соломон проти Скляра, Соломон піде на загострення. Соломон на лінії штрафного майданчика, Соломон йде далі, Соломон, прицільна передача. Ісенко вибиває, але недалеко, і в підсумку м'яч, можливо, і влучив у руку, але потрібно дивитися на повторі, чи тягнуло це на призначення пенальті. Ну, рука була перед корпусом. І в даному епізоді, ну, при великому бажанні, звичайно ж, можна було знайти підстави. Зараз момент небезпечний. Климчук пробивав лівою ногою, але перерував цей удар Павло Ісен. Хід поєдинку проти Ворскли. Команді вдалося переламати хід поєдинку, продемонструвати характер і взяти три очки. Віталій Пономарьов приймає привітання. Його команда виграє другий поєдинок поспіль.